Старикову у Мирнограді знають, мабуть, всі. Вона постійна учасниця різноманітних заходів, які прикрашає своїм голосом. 14 років зі своїх 18 вона співає і дуже мріяла потрапити на «Голос Діти». Так сталося, що я прогавила свої молоді літа, і коли вже дійсно я, в принципі, розуміла, що я готова йти на «Голос», для «Голосу Діти» я була вже стара, а для «Голоса країни» ще занадто мала. Христина навчається в Київському інституті музики. І до участі у мрійному конкурсі дівчину мотивувала її викладачка. Шлях на кастинг видався тернистим. Але не всім моя печаль. Буквально декілька днів після того, як сказали, що все, кастинг почато, можете записувати відео, надсилати нам, я починаю відчувати те, що у мене я не відчуваю ароматів, не відчуваю смаку, тобто я захворіла на ковід. Я робила тест, і у мене він був позитивний. Я розумію, що все, це, мабуть, кінець, я не потраплю на «Голос країни», все, мрія не збудеться. Але все ж таки мені вдалося. Христина записала 10 пісень, які надіслала кастинг-менеджеру. І от воно, сліпе прослуховування. Виконання всесвітньо відомого хіта дівчині вдалося. А що далі? А чим вона ще вразить? А вона вражає і вражає і вражає. І до останнього, і коли оцей свистковий звук наверху, ну це просто ви підкорили мене. У мене багато вокалістів, дуже сильних, але цим і цікавіше. У вас голос не схожий на жодного мого вокаліста. Я знаю, як працювати з вокалістами. Мені буде дуже цікаво з вами попрацювати. Це вже коли всі повернулися, я розумію, що я не знаю, до кого йти, тому що мені всі подобаються. Я творчість кожного абсолютно поважаю. Але в останню мить, вже коли сказали мені обирати, я розумію, що так все, треба налаштуватися, треба вибирати обов'язково серцем. І серце не помилилося, я обрала Юлію Саніну. Христина підкорила серця одразу 4 тренерів і сотень тисяч глядачів. Каже, відчула підтримку не лише рідного міста та Донеччини, а й всієї країни, за що безмежно вдячна кожному. Мені написали наші хлопці з ЗСУ, що «Христя, ми тебе підтримуємо, ти нас дуже надихаєш на те, що все ж таки дуже скоро буде наша перемога. Ми звільнимо всю Донеччину і вся Україна буде вільною». І вони сказали, що вони дуже мене підтримують, будуть за мене вболівати. І, Боже, це просто неймовірно. Своєю участю в європейському сезоні популярного шоу Христина прагне прославити рідну Донеччину, щоб за кордоном побачили, що наша земля багата не тільки корисними копалинами, а й талановитими людьми.